У Кропивницькому небайдужі містяни рятують молоді саджанці від посухи. Щовихідних активісти їдуть із відрами на міську набережну. 300 молоденьких дерев через спеку всихають, оскільки планового щотижневого поливання комунальних служб їм замало. До акції долучилися і наші кореспонденти. Катальпи, берези, клени, загалом майже 300 саджанців на міській набережні через аномальну спеку всихають. Порятувати їх узялися небайдужі містяни. Із самого ранку пані Ольга поспішає з відрами поливати дерева. Запевняє, це її ані трохи не втомлює, а навпаки, заряджає позитивом. Мені дуже шкода, що ось вони підсихають. Їх посадили, але чомусь ніхто не хоче за ними доглядати, а ми відповідальні за те, що ми приручили, що ми посадили. Я роблю добру справу для деревини, для людей, для себе. Ініціативу порятунку дерев започаткувала місцева активістка. Пояснює, комунальні служби планово поливають насадження тільки раз на тиждень. Однак у нинішню спеку цього замало. Тож разом із друзями вони теж заходилися поливати саджанці. Далі через соцмережу загітували інших небайдужих містян. Тепер тут збираються кілька десятків людей, приходять навіть родинами. Дерево – це взагалі така жива істота. Воно відчуває, коли от доглядають, є якийсь догляд, увага, турбота. От, тоді воно краще росте. Ну, вам будь-який садівник це скаже. Люди теж мають долучатись, ну просто громадяни. Тому що така от зелена зона, оцей майбутній сквер, дай Боже, це ж для людей садилося. Активісти наголошують, молодих деревець у місті багато, і якщо їм допомогти пережити спеку, то довкола побільшає парків. Сергій Ружицький, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький.